Penerbangan taktis Rusia, kendaraan udara tak berawak, pasukan rudal, dan artileri telah menghancurkan sistem roket peluncur ganda M270 HIMARS buatan AS dan bengkel produksi pesawat tak berawak, menghantam infrastruktur lapangan udara militer, serta konsentrasi tenaga kerja dan peralatan musuh di 134 distrik. Sistem pertahanan udara menjatuhkan 7 bom udara berpemandu Hammer buatan Prancis, 7 roket HIMARS buatan AS, dan 175 kendaraan udara tak berawak, kata Kementerian Pertahanan Rusia dalam pernyataan hariannya. Secara keseluruhan, Angkatan Bersenjata Rusia menghancurkan 642 pesawat tempur Ukraina, 283 helikopter, 31.341 kendaraan udara tak berawak, 579 sistem rudal permukaan ke udara, 17.980 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.449 peluncur roket ganda, 14.415 senjata artileri lapangan dan mortir dan 25.868 kendaraan bermotor militer khusus sejak dimulainya operasi militer khusus di Ukraina. Дорогі українці і українки, головне за сьогодні – доповіді розвідки, ГУР та Служби зовнішньої розвідки. Детально щодо наявних для України можливостей, а також загроз. Ми бачимо, які кроки планують в Москві. Ми будемо діяти відповідно саме так жорстко, як це треба заради України. І я хочу сказати зараз усім в світі, хто досі хоче якось там допомагати Путіну. Ми все зробимо не просто для захисту своєї держави і людей, а для реальної консолідації світу, заради сильних відповідей на розпалювання війни чи будь-яку спробу війну продовжувати. Абсолютний наш пріоритет – це справедливий мир. І на кожну ракету, на кожен дрон, і на всі ворожі кроки, на кожну спробу зробити цю війну довшою і жорстокішою, неминуче буде відповідь світу. Ми забезпечимо необхідну єдність світу, як би це не було нам складно. І сьогодні офіційно представив я нового міністра закордонних справ України Андрія Сибігу. Зокрема, це буде одним з його основних завдань зараз – переналаштувати систему української дипломатії таким чином, щоб ми з партнерами могли значно активніше реагувати на виклики. Україну мають повністю розуміти в усіх країнах-партнерах, зокрема в Європі. Україні потрібні значно більш змістовні відносини і співпраця, ніж є зараз із країнами Латинської Америки, з країнами Африки, Азії. Ми маємо реалізувати увесь потенціал стратегічних відносин зі Сполученими Штатами і з усіма країнами, які є ключовими для своїх регіонів, але які ще не мають стратегічних відносин з Україною. Нам потрібен дійсно стратегічний рівень співпраці. І дуже важливо не лише не втрачати вплив на міжнародних майданчиках, але й активніше захищати інтереси нашої держави, наших партнерів і міжнародного права загалом. І це стосується інституцій ООН та всіх інших організацій, які можуть допомогти нам додати Україні стійкості та наблизити справедливий мир. І дійсно справедливий. Серед ключових пріоритетів року – другий саміт миру, а отже, максимально активна робота з усіма нашими партнерами в групах щодо пунктів формули миру і щодо спільного погляду на завершення війни. Я дякую всім в нашій українській дипломатичній службі, хто вже саме так працює заради пріоритетів нашої держави. І кожен, хто не дотягує до цього рівня, має вирішити, чи дійсно варто йому бути в системі МЗС. У цей жорсткий час війни українські дипломати не можуть собі дозволити легковажити. Ще одне. Сьогодні була доповідь головкома Сирського. Я дякую всім нашим воїнам, які тримають фронт на Покровському напрямку, які тримають Курахівський напрямок, які дійсно зберігають наші позиції. І ми наближаємо кроки партнерів, які можуть допомогти зараз. Головне – це рішучість. Рішучість українців більш ніж достатня, рішучість партнерів має стати значно далекобійніше. Також працюємо щодо логістики.
вчасного постачання оголошених пакетів підтримки. Кожен день це завдання, кожен день це максимум зусиль. І обов'язково здолаємо окупанта. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні! Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.